Це просто є проблема, деколи спікери не думають, вони приходять в ефір, наприклад, їх запитають якісь запитання, вони на нього не хочуть відповідати, і журналісти після цього більше це не запитують. Я особисто вважаю, що це неправильно, тому що це є болісні питання для українського суспільства. Так? І якщо людина уникає відповіді на це запитання, то його про це також треба запитати. Ігор Коломойський – це олігарх? Я запитаю так само, як запитав Денис Бігус. Це важливо. Я вважаю, що на сьогоднішній день Ігоря Коломойського, в принципі, певний час в історії України він був олігархом. В принципі, ймовірно, що він і досі має певний вплив на парламент і на певні гілки влади. Але наша задача, зокрема моя задача, зробити так, щоб олігархи перестали бути олігархами і стали великим бізнесом, який грає за відкритими правилами, які є однаковими для всіх. Тобто єдині правила для всіх. Президент України Володимир Зеленський за місяць на посаді провів зустрічі з олігархами Рінатом Ахметовим, Віктором Пінчуком, Ігорем Коломойським. Як би ви не відповідали, так, в публікаціях Ігор Коломойський – це олігарх. І журналісти його вважають олігархом. Він не був олігархом, він залишається олігархом. Так? Цілком можливо, що він і досі має... Не цілком можливо, а швидше за все, він досі може мати вплив і на певні політичні сили в парламенті, можливо, не тільки в парламенті. Він є олігархом. Він не був, не цілком можливо, він є олігархом. І про це він заявив на зустрічі з представниками бізнесу у Києві. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Олександрович Зеленський. Пан Пінчук забезпечить зараз же квартирами 24 родини наших полонених моряків і далі буде опікуватись проблемами соціальної допомоги всіх військовослужбовців. Це наша домовленість. З паном Рінатом Ахметовим ми не лише дійшли згоди щодо скасування формули Роттердам плюс, але й домовленості, що він буде вкладати гроші у медицину та інвестувати у дороги та інфраструктуру Донбасу. Перший результат ви вже бачили. Це 200 швидких для міських та сільських лікарень по всій Україні. Коломойський буде вкладати дуже великі гроші в інфраструктуру Донбасу, але він про це ще не знає. Коли Ігор Коломойський дізнався, то він відповів наступне. Вчора ж Зеленський заявив, що Коломойський про це ще не знає. Так, я справді дізнався про це з виступу. Я вже коментував журналістам, що на залишок від 20 тисяч фунтів на тиждень можу пофарбувати ларьок. Це ж також мала архітектурна форма.